Як проходить процес протезування, скільки триває реабілітація? Чому за цим українці їдуть за кордон? Та чи можливе якісне протезування у нас в Україні? Про це з головним інженером державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства Миколою Нагорнюком. Вітаю вас, пане Миколо. Добрий день. Ви зараз працюєте, війна триває, а у вас ви надаєте послуги. Як змінилася ваша робота? Як такої змін в нашій роботі немає. Ми приймаємо наших пацієнтів, виготовляємо всі необхідні вироби для них, зустрічаємо всіх з усмішкою. І процес реабілітації у нас проходить в повному об'ємі, так як і був до війни. До вас звертаються люди з територіальною ознакою. Чи може звернутися людина з іншої області, з іншого регіону? Ні, відповідно, 321 постанова, якою ми керуємося, на будь-яке підприємство, будь-то приватної чи державної власності, може звернутися будь-яка людина, яка хотіла би опротезуватися чи виготовити ортопедичне взуття на тому чи іншому підприємстві. Як змінилася кількість тих, хто звертається до вас? Суттєво не змінилася. Робота йде в ритмі. Єдине, що зараз у нас пацієнти трошки жаліються на те, що їм важко до нас добратися. І вони також жаліються, що дуже великий пакет документів і на даний час потрібно збирати для того, щоб звернутися до нас. Цей пакет документів, він не спростився, він не зменшився? Він не зменшився, так. Він так і надалі є. Відповідно, 321, і поки пацієнт пакет не збере і не подасть його в соціальний захист чи в ЦНАП, далі робота з таким пацієнтом у нас не відбувається. Тому що він при здачі документів повинен отримати від Фонду соціального захисту направлення, з яким він звертається на будь-яке підприємство для того, щоб виготовити той чи інший виріб. А для чого потрібно це направлення? Це буде означати, що фінансування якимсь чином буде здійснюватись цих послуг? Так, це означає те, що цей пацієнт має повний пакет документів для того, щоб підприємство могло його безкоштовно задовольнити тим чи іншим виробом. Тобто, якщо пацієнт, ваш клієнт має уже цей пакет, він може сподіватися на безкоштовне протезування. Реабілітація теж безкоштовна? Так, в нас в закладі реабілітація безкоштовна. А скільки триває збір цих документів? Я не можу вам сказати, тому що я їх не збирав. Ви їх не збираєте. Да, ми їх не збираємо, це сам постпацієнт. Тоді запитаю інакше. Яке значення має отой термін, протягом якого після отримання травми людина звертається? Чи має значення те, що треба якнайскоріше це зробити? Взагалі-то після того, як пацієнт отримав травму, це, що мається на увазі пошкодження кінцівки, то перш за все потрібно, щоб загоїлись рани. І лише тільки після того починається реабілітація, яка починається з того, що пацієнта спочатку готують ту кінцівку для того, щоб його подалі опротезувати. Це медична складова? Це медична складова, і вона залежить від пацієнта, як швидко в нього загоюється рани. Чи зверталися до вас учасники бойових дій, наші захисники, які, на жаль, отримали травми, втратили кінцівку? Так, на даний час ми займаємося протезуванням 5 наших бійців Збройних сил України. Вони перебувають не в нас в лікувальному закладі, вони перебувають в госпіталі військовому, а в нас вони тільки протезуються. Ми таку організаційну складову з вами розглянули, а тепер технології. Наскільки ви вважаєте, вони сучасні і, можливо, чогось бракує? На даний час не тільки наше підприємство, але й всі підприємства України, вони всі в основному виготовляють вироби за німецькими технологіями. Чому німецькими? Тому що багато фахівців приїжджали до нас на Україну і надавали такі свої послуги по протезуванню бійців, і не тільки бійців, але й пацієнтів всіх, хто потребує того чи іншого виробу. Ви зараз користуєтеся цими технологіями. А от у Харкові до війни працював такий український науково-дослідний інститут протезування. Він залишив Харків з
відомих причин. Ви з ними співпрацювали і чи продовжуєте цю співпрацю зараз? На даний час дуже так гірко про це говорити, але б хотілося повернутися до тих часів, ще до 2014 року, коли ми дуже, будемо так казати, часто їздили в інститут протезування для вивчення нових виробів, вивчення нових технологій і навчання нашого персоналу не тільки протезуванню, але й надання реабілітації не тільки бійцям, не тільки пацієнтам, але й дітям з порушенням центральної нервової системи. І з 2014 року у нас більше було з інститутом це навчання по онлайн. На даний час його немає. Хотілося б, щоб інститут знайшов все ж таки можливість і повернувся до цих хоча б навчальних онлайн занять. Так, інформацію якусь, можливо, якісь новації є у цьому питанні. Знаєте, наші люди дуже відгукувалися на прохання допомогти тим бійцям, учасникам тоді ще антитерористичної операції, і закликали збирати кришки від пляшок пластикових. От прокоментуйте, для чого це, чи взагалі воно потрібне? Ну, я не можу сказати на даний час, можу сказати тільки про своє підприємство. Наше підприємство ще не одного виробу, яке можна було зробити з цих от кришечок, не потрапило. І ні один матеріал, який зроблений з цих кришечок, так само не потрапляло. У нас всі матеріали йдуть відповідно технічних умов, вони сертифіковані, і більшість з них ми отримуємо із-за кордону. Так, щоб порівняти те, що було колись, і те, що зараз. От ви кажете, що це вже за новими технологіями виготовляються протези, напевно, і реабілітаційні якісь методики змінюються до цього. А ціна? Вона зросла? Як змінилася ціна? І в яких межах можна говорити про вартість протезування? Ну, вартість протезування, вона залежить від тієї частини комплектувальних виробів, які вкладаються от в цей даний виріб. Тому вона сягає, ну, приблизно, так будемо казати, гумілки десь 50-70 тисяч. Якщо це стегно, то десь 120, так, 150 тисяч. Але згідно постанови, яку прийняла наша держава, то воїнам Збройних сил України цю ціну можна підняти до 2-3 разів вище. Чому? Тому що говорю про те, що воїнами більше дозволила наша держава отримувати якраз комплектуючі. Чому? Тому що вони енергійні люди і їм потрібно весь час працювати. Тому є можливість закупити для них більш дорогостоящі комплектувальні вироби. Це тобто ті протези, які дозволятимуть, ну, наскільки це можливо в такому випадку, говорити про комфортне життя, заняття спортом, фізичною активністю. Так, їзда на велосипеді, так, біг. Я зрозуміла. Скажіть, чи можливо простій людині купити той протез, такий, можливо, дороговартісний, і щоб ви чи на такому підприємстві, як ваше, могли його прилаштувати і щоб людина ним користувалася? Не всі. Тому що багато якраз отих от особливо колінних механізмів, вони зараз мають і пневматичні, і гідравлічні системи, і електроніку. Тому ми стараємося ставити своїм пацієнтам ті вузли, по яким ми пройшли навчання. Багато от кажуть, що їдемо за кордон, тому що там дійсно отримаємо високоякісний протез. Але вони забувають про те, що як будь-який автомобіль, потрібно проводити цьому засобу і технічний огляд. Супровід. І технічний супровід. Тому не на всі вузли на даний час наше підприємство може зробити технічний огляд і супровід. Лише на ті, які... Які використовують ми. Ну, у нас багато вже вузлів і ми за ними дивимося. Можливо, сподіваючись, що там більш сучасні протези, українці їдуть протезуватися за кордон. Як гадаєте, з якої причини це відбувається? Швидше всього, то, що ви сказали, що вони все ж таки вважають, що там більш, будемо так казати, електронізовані, будемо так казати, протези. І забувають про те, що при технічному огляді їм потрібно знову ж таки звертатися на то підприємство, знову збирати кошти і їхати туди. Хоча наші протези не набагато відрізняються від імпортних. Ну, ми про ціну вітчизняних протезів і послуги вже з вами говорили. А скільки коштує аналогічна чи подібна процедура за кордоном? Не можу вам сказати, не займався цим питанням, чесно скажу. Чи були такі випадки, коли ви змушені були відмовити комусь у безкоштовному протезуванні?
Не було. Не було. Всі збирають належним чином документи і все відбувається. Єдине те, що ми говорили, що документи. Якщо є, ми пацієнту ще ні одному не відмовили. Знаєте, от ви сказали, що не суттєво збільшилась, чи навіть не збільшилася кількість людей, які до вас звертаються за протезуванням, але війна триває і люди страждають, втрачають кінцівки, отримують тяжкі поранення. І, можливо, вам доведеться приймати більшу кількість пацієнтів, людей, які потребуватимуть протезування. Чи готові ви розширити ваше виробництво? Чи готові ви до такого розвитку? Ми готові. На даний час потужність нашого підприємства, вона складає, якщо брати ортопедичні вироби, це ортопедичні взуття, це 15 тисяч пар в рік. Так. А протезно-ортопедичних виробів – це де приблизно 6 тисяч в рік. І наші потужності ще збільшити, особливо по протезно-ортопедичним виробам. На даний час при нашому підприємстві функціонує стаціонар первинно-складного протезування та реабілітації, в якому безкоштовно можуть протезуватися одразу 18 осіб. Чи існує якийсь реєстр людей, які потребують протезування у нас в Україні? Чи можна якось орієнтуватися на те, яка потреба може бути? Реєстр є. При Міністерстві соцполітики створена централізована база людей, які потребують. І в нас є база особиста. І на даний час в нашій базі понад 32 тисячі особ, які потребують нашої допомоги. Географія нашого підприємства не зупинилася на Хмельницькій області. До нас звертаються люди з Вінниці, Житомира, Волині, Донецька, Черкас, Херсону. Тому, я думаю, наше підприємство зможе допомогти людям, які потребують тої чи іншої допомоги. Ми готові допомогти будь-кому і будь-якого регіону.